Ігорю. Початок був справді переконливим. Цікаво, яким буде продовження. Адже за нього відповідає ще один твій вихованець. Не тримай інтригу, розповідай. Я звертаю увагу глядачів, що Ніколай Носков вийшов на 3 хвилини, йому вже було важко стояти біля Оксани. А ми тебе дивимося, 11-й ефір, Оксано. Співчуваю. І радію. 10-й, але все одно приємно. Сподіваюсь, 11-й ви витримаєте також. А, ну бачиш, у мене в голові все плутається. Насправді шикарно виглядаєш сьогодні. Ти знаєш, далі співає хлопець, який також на менше не согласен, ніж стати учасником суперфіналу. Тобто співати перед нами за тиждень у якості конкурсанта. І йому довелося співати з людиною, яка є рекордсменом британських хіт-парадів, тому що він був наймолодшим серед тих, чия пісня була на горі. І саме ця пісня зараз буде для вас звучати. Зустрічайте на цій сцені експресивний та ліричний Владислав Курасов і його друг Крейг Девід. Владислав Курасов, 16 років. Сором'язливого школяра визнали найгучнішим відкриттям революційного «Х-фактора». Он звезда. Он упал к нам на «Х-фактор» во второй сезон. Он здесь, все. Крейг Девід, 30 років. Він марив сценою з дитинства. Наполегливість та завзятість подарували йому світове визнання. Баби ситі. Це мірова величина. Це артист мірового уровня. Мрійливий. Гарні музиканти Стін, Елтон Джон та Стіві Ванда. Його пісні стали... Дві молоді зірки. Одна молода зірка британської музики сучасної, а інша молода зірка шоу «Х-фактор». Він наймолодший фіналіст легендарного шоу. Його віра у «Х-фактор» безмежна. Владислав Курасов. Driving me away, whispers.
find a better day. I'm walking away. Владислав Курасов, Вікторія Дивіт та Сергій Фактор. З вас вийшов фантастичний тандем. Дорівнен. Влад, спрошу тебя, ты так долго ждал этого выступления. Как ощущения? Я просто счастлив, что мне удалось спеть с такой звездой. Крэг — это супер человек, супер артист. Это просто не передать словами. Я счастлив. Спасибо. Welcome to Ukraine, Craig. Thank you. It's good to be here. Щиро вітаємо в Україні, Крейгу. Сподіваємося, що ви маєте тут щасливий попут. Я вже кілька разів бував тут, і це один із найзначущіших. З Владом я стою на одній сцені. Це для мене велика втіха. How did you estimate his chances today? А як ви оцінюєте його шанси на сьогодні? I mean, to get this far and to be in the final. Я думаю, що він уже в фіналі і так далеко дістався. Я можу його привітати вже цим. Заспівати цю пісню, яка така для мене дорога. Це моя дитинка. І я думаю, що він виконується як справжній фахівець. Звучить чудово. Я думаю, що він подолав цей шлях і дуже добре виступив. Але він музикант. Реальний хлопець і має попереду велику кар'єру. Thank you for being with us. Красно, дякуємо, Крейгу. Ви все чули, шановні вершителі доль, наших фіналістів. Уся влада у ваших руках. Тож, якщо ви боліваєте за Влада і не хочете, аби сьогодні він попрощався із мрією, про перемогу у X-Factor не покладайтеся на долю. Без вас долі не впоратися. А щойно відкриються телефонні лінії, голосуйте за номером 0900 102 010 та надсилайте смс з кодом 10 на номер 7766. Владе Крейгу, я дякую за те величезне задоволення, яке, я переконана, отримала кожен, хто вас сьогодні слухав. Я рада, що і тебе, Владе, і тебе, Крейгу, ми сьогодні на цій сцені ще почуємо. Це були Владислав Курасов і Крейг Девід. Thank you very much.